викласти проект рішення з тими доповненнями, з додаток до рішення постійної комісії, які є у вас розданий. Чи є потреба його озвучувати, він є у кожного депутата? Немає? То я попрошу проголосувати в тій редакції, ми першим пунктом утворити сателітне відділення, другим пунктом пропонуємо рекомендувати голові обласної державної адміністрації, що головне управління запланувало дані кошти в розписі бюджету на 12 рік, оскільки вони планують введення його в першому кварталі 2012 року. Ну і пунктом третім головному мікрокомунального закладу внести зміни до статуту в зв'язку з утворенням сателітного відділення. Прошу підтримати. Ставлю на голосування пропозицію бюджетної комісії. Прошу підтримати. Проект 1080 з доповненням бюджетної комісії. Прошу підтримати.